Друзі, усім привіт! 5 цікавих фактів про українську космонавтику. Україна була та лишається космічною державою. Та навіть більше, вона належить до числа провідних країн на ринку космічних послуг і технологій. Провідним центром серед них є конструкторське бюро «Південне» та виробниче об'єднання «Південний машинобудівний завод» у місті Дніпрі. До того ж, Україна співпрацює із найпотужнішими космічними державами, зокрема із США, країнами ЄС та Японією. На жаль, у силу багатьох історичних та економічних причин нашій країні не завжди вдавалося лишатися самостійним гравцем на космічному полі. Проте потенціал вона має величезний. Факт номер 1. Ми вже були у космосі за часів незалежності. Першим і, на жаль, поки що єдиним космонавтом незалежної України є Леонід Каденюк. Він полетів у космос у складі міжнародної експедиції в 1997 році. Політ тривав 17 днів. У космосі Каденюк досліджував вплив невагомості на 3 види рослин – ріпу, сою і мох. Замість будильників на кораблі використовуються мелодії, які вибирають самі космонавти. Каденюк зробив вибір на користь гімну України. Тож за час польоту учасники міжнародного екіпажу просиналися під гімн нашої країни. Каденюк розповів, що стати космонавтом захотів, коли йому було ще 10 років. У 1976 році його відібрали до загону космонавтів, але мрію життя йому вдалося здійснити через 21 рік. Факт номер 2. Українець відправив людину у космос. Звісно, це Сергій Корольов, видатний вчений, який народився у Житомирі, один із засновників практичної космонавтики, головний конструктор ракетно-космічних систем країни. Саме під його керівництвом у 1957 році було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету. Перший штучний супутник Землі у 1961 році відбувся перший політ людини у космос. А у 1965 році вихід людини у космічний простір. Корольов ще з юності вірив у можливість польотів на інші планети і розробляв проєкти міжпланетних місій, включаючи польоти на Місяць і Марс. Іменем Корольова названо кратер на Місяці, астероїд 1855 Корольов та Національний музей космонавтики в Житомирі. До речі, Національний музей космонавтики імені Сергія Корольова в Житомирі. Це місце, де оживає історія освоєння космосу та зберігається пам'ять про людину, яка змінила хід світової науки. Музей відкрили у 1970 році до 75-річчя Корольова. Спочатку це був меморіальний будинок, у якому майбутній геній народився.
Згодом у 1987 році з'явився новий сучасний комплекс. Тут можна побачити моделі та оригінальні зразки техніки, які брали участь у перших кроках людства до зірок, ракети, супутники, фрагменти кораблів. Унікальними є й космічні скафандри, прилади та навіть справжні метеорити, що привертають увагу своєю загадковістю. А для тих, хто хоче більше дізнатися про побут космонавтів, представлена навіть космічна їжа. Особливу атмосферу музею створюють особисті речі Сергія Корольова. Його фотографії, креслення, документи та інструменти, які відкривають відвідувачам не лише генія, а й людину. Музей активно підтримує сучасні освітні програми, організовує лекції, тематичні виставки, фестивалі й конкурси. Його зали наповнені не лише історією, а й інтерактивними елементами, які дозволяють ближче зрозуміти принципи роботи космічної техніки. Факт номер 3. Україна входить до топ-5 країн із повним циклом виробництва ракетно-космічної техніки. Це вражає, але Україна одна з кількох країн світу, яка має замкнений цикл ракетобудування. Від ракетного палива і до готових корпусів ракетоносіїв та космічних апаратів. За час незалежності українськими ракетами було здійснено 148 запусків. Україна не має своїх космодромів, але ракети успішно стартували з інших космодромів. На орбіту було виведено близько 300 космічних апаратів на замовлення різних країн світу. Факт номер 4. Українці долучилися до створення ракети-носія НАСА. Ракету-носій «Антарес» було створено американською корпорацією за участі українських підприємств. Так, головну конструкцію першої ступені ракети роздобули у Дніпрі. Робота велася у співпраці з українськими підприємствами. Українські фахівці також брали активну участь й у випробовуваннях ракети, які проводились у США. Вони восени 2018 року ракету «Антарес» було успішно запущено. Вона доправила вантажний модуль до Міжнародної космічної станції. Ну і факт номер 5. У 2017 році космонавт НАСА Рендольф Брезник розгорнув на орбіті український прапор. Це дуже щемка історія. Він всиновив хлопчика з Дніпра, і тепер його з нашою країною пов'язують родинні зв'язки. Рондольф Брезник був у космосі двічі. 5 разів виходив у відкритий космос, і саме Ренді став другим після Леоніда Каденюка космонавтом, який розгорнув на орбіті синьо-жовтий стяг. Ну і наостанок дещо для розширення вашого словникового запасу. Сонячна система – це система, до якої входить Сонце, 8 основних планет, їхні супутники, астероїди, комети та інші малі тіла. Сонце – це найближча до нас зоря. Чумацький шлях
Так українці називають галактику, в якій розташована сонячна система. Назва пов'язана з народними легендами, адже зоряна смуга нагадувала шлях, яким чумаки везли сіль. Чумак – це історична українська назва торгівця сіллю. Особа, що займалася торгівельно-візницьким промислом. Стожари – народна назва для зоряного скупчення Плеяди, яке знаходиться у сузір'ї Тельця. Плеяди є одним з найвідоміших і найближчих до Землі відкритих зоряних скупчень, що складаються з деяких яскравих зірок, які видно неозброєним оком. Планети ми називаємо Меркурій, Венера, Земля і її спутник Місяць, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Ось так, друзі. Я намагаюсь підібрати дуже полярні різні теми для того, щоб ви могли слухати і розмовну лексику, і якусь більш наукову, і публіцистичну, для того, щоб ваш словниковий запас слухання також набував більше слів. Тому, будь ласка, поширюйте це відео, коментуйте, це дуже допомагає для поширення. Я буду дуже вдячний. Ну і всього найкращого, до зустрічі!